Успокоился. Все, мы не кричим. Юлія Соловйова – жителька Запоріжжя. 6 днів тому жінка народила сина, якого назвали Марком. Каже, для її родини це перша і довгоочікувана дитина. Характер папи такий же вредний. Ні, насправді дуже добре себе веде, коли животик не болить, коліків немає, отлично. Юлія каже, на другий день після народження Марка отримала одноразову допомогу від держави «Пакунок малюка». Замість неї могла отримати грошову компенсацію, проте саме бейбі-бокс необхідніший, говорить жінка. Я спочатку думала, смотрела в інтернеті, дуже багато відзывів різних, положительні і отрицательні, але я якось одразу вирішила взяти його, тому що я розуміла, що ходити по магазинах після родів – це дуже накладно, або во время беременности выбирать это все. А тут уже все готовое, в принципе, есть. Мыло, шампуньки, расчесочки, полотенчика. То, что нужно на первое время ребенку. Термометр. Ну, опять же, то, что нужно в роддом и то, что мы покупали до того, как сюда попасть. Хотя можно было не покупать, это все выдается, то есть это уже какая экономия была бы. 300 бебі-боксів пологовий будинок номер 9, де народжувала Юлія, отримав наприкінці минулого року, розповідає медична директорка Олена Пейчева. А вага, ну, щось около 25 кілограмів. Породілля може отримати цей пакунок навіть в перший день, коли вона тільки народила, або у день виписки. Для нас це не принципово, так як це буде зручно нашим дівчаткам. Або це вибирають сертифікат грошовий, або вибирають пакунок малюка. Нас вони просто ставлять, доводять до відома. Сертифікат вони отримують у соціальній службі. За словами заступниці директорки Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Катерини Кривошей, цьогоріч збільшилася сума грошової компенсації, яку може отримати мати замість бейбі-боксу. Торік це було 6816 гривень, нині ж майже на 900 гривень більше. На ці гроші породілля має придбати речі для дитини у визначених в переліку магазинах. Якщо в минулому році могли звертатися в будь-який магазин, який торгує дитячим одягом, приладдями, все таке інше, то на сьогоднішній день необхідно зайти на сайт Міністерства соціальної політики України, і там визначено, в яку торговельну мережу треба звернутися з цими сертифікатами, і де можна використовувати ці кошти. Загалом, з початку року в Запорізькій області видали 190 пакунків малюка та 481 грошову компенсацію, зазначила Катерина Кривошей. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.